Часто для сушки килимів, для сушки білизни, для сушки стін люди обирають собі, ну, тобто вагаються між вибором, чи взяти просто вентилятор-дуйку, чи взяти осушувач повітря. А, Скажу так, що вентилятор вам сушити не буде. Максимум, що він може, це просто зробити хорошу циркуляцію повітря. Так, він з вентилятором, білизна, килими, не меблі, а стіни будуть швидше сохнути. Але ну наскільки швидше? Ну, якщо у вас просто ви не будете нічим користуватися, то напевно будете там коврик сушити 3 дні, нехай. Ну, з вентилятором буде 2,5 дні. З осушувачем займе вам часу менше, ніж день. Тому осушувач призначений суто для того, щоб сушити. Якщо у вас є і осушувач, і вентилятор, то це ще більше зменшить час на сушку, тому що вентилятор буде створювати хорошу циркуляцію по приміщенню, а осушувач це повітря буде забирати і просушувати. Відповідно, в такій парі осушувач і така хороша дуйка-вентилятор, я не кажу зараз про вентилятор з обігрівом, може бути і без обігріву, вони в парі будуть дуже продуктивно працювати. Але якщо поставити осушувач і поставити вентилятор, то звичайно, що осушувач в кілька разів, в 3, в 5, не знаю, не рахували, але набагато швидше він витягне цю воду, ніж просто буде з вентилятором. Вентилятор просто дує повітря, а осушувач і дує, і сушить, збирає воду в бак.